Дубенський замок, що розташувався у центрі міста, давно став привабливим туристичним об'єктом. Лише з початку цього року його відвідало 60 тисяч туристів. Не лише унікальні виставки, а й наукова діяльність працівників замку приваблюють сюди якнайширше коло прихильників. У нас незабаром буде проводитися міжнародна наукова історико-краєзнавча конференція, яка буде присвячена до 520-річчя нашого Дубенського замку. Ми сподіваємося, що кількість як і туристів, так і відвідувачів, звичайно, що збільшується. Нині тут діє 6 постійних виставок. Це старовинні дзвони, ікони, портрети власників замку, фрагменти історії тортур та покарань. У Дубенському замку укладено угоди з 80 туристичними фірмами. Тому відбою як від відвідувачів, так і від учасників виставок немає. Ось і виставка воскових фігур, що розташувалася у напівтемряві, приваблює як дітей, так і дорослих. Тут можна побути у товаристві веселих мушкетерів та геніального Леонардо да Вінчі, а ще замок оповитий легендами та міфами. Так одна з них розповідає про набіги татар у 16 столітті на Волинь та Дубно. Під час весілля племінниці князя Острозького Беати Дольської татари пішли на штурм фортеці. Жінка на противагу нареченому князю Соломерецькому виявила неабияку мужність. Сама наречена пішла скинути свій весільний одяг і вдягнути цивільний. Бачимо, як князь Соломерецький побіг за нею в покої, а вона каже: «Їдь до коня й шаблі». Тобто йди до коня й шаблі. А він пішов і терся коло старого князя Острозького, який стояв посеред дворища. А сама вона, взявши такого жарлока, польською мовою це ненажеру. Він був особистим секретарем, постачальником колекційної зброї князю Острозькому. Взявши цього Богдана, пішла на одну з оборонних веж, вони вистрілили, і ядро потрапило в шатро кримського хана. Насправді це й міфом не можна вважати, каже Тамара Дмитренко, бо в історії є такий факт, після чого татари справді відступили. Аби якомога більше людей змогло побачити та почути цікавинки, заховані за мурами замку, поблизу Дубна встановили дорожній знак. Я сподіваюся на підтримку наших колег в інших областях, оскільки у підписані угоди про співпрацю в рамках проєкту «Волині туристичної». Розпочали цю роботу ми, тому показувати приклад також нам. І перші знаки встановлюються саме на території Рівненської області, а в майбутньому, я сподіваюся, що в наступному році долучаться до встановлення таких знаків і інші області також. Цей, а також інші понад 20 подібних знаків встановлять на Рівненщині у рамках проєкту «Волинь туристична». Вони показуватимуть шлях туристам до 10 найцікавіших об'єктів краю. Алла Сищук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».